У Марійському духовному центрі «Зарваниця» відбувається загальнонаціональна проща. Божественну літургію очолює глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. З Тернополя до Зарваниці приїхала Ірина Драгущак. Для мене ця подія Всеукраїнська проща дуже важлива, і я роками з дитинства пам'ятаю її, і кожна проща, вона різна, і вона насправді дуже на мене впливала, на мою формацію, на моє життя, і якось коли сюди повертаюся, то і дуже радісно. Зараз я 2 роки через війну не була на цій прощі, і тепер знову тут, і мені згадуються всі ті події з моїх юнацьких років, молодих років, коли ми тут і волонтерили, і допомагали на цій прощі, і просто так переживали разом з таким чисельним людом разом молитися. І я так дивлюся на наших людей і бачу, що кожен несе в собі прохання за Україну. Зі Львівщини на прощу до Зарваниці 6 років поспіль приїжджає Олег Підгірний. Тут таке особливе благодатне місце, де відчувається цей Божий спокій, мир, ласка. І сюди хочеться приїжджати. Тут черпаємо сили. Богородиця додає нам, як то кажуть, енергії в непростий час війни. Насамперед є свої намірення, але так, як і всі, молимо за мир і спокій в нашій Україні. Двічі на місяць помолитися до Зарваниці разом з дружиною їздить тернополянин Юрій Проник. Тягне мене до цієї Зарваниці з дружиною. Ми віримо в це, віримо в перемогу. І за серце аж капає, коли ми вганяємо автомобілі, люди, які йдуть пішком, автобуси, значить, це вселяє велику віру у віру. І я точно знаю, що через віру і буде перемога. Божественну літургію Святослав Шевчук служив разом із владиками Української греко-католицької церкви з України та світу. Долучилися до служби і звільнені з російського полону священники-редемптористи Іван Левицький і Богдан Гелета. Їх викрали наприкінці 2022 року в Бердянську, розповідає Святослав Шевчук. Отче Богдане, отче Іване, той Божий люд так за вас молився. І це є знак, що та надія не є порожнім словом, але є певна, як каже нам Боже Слово. На тих руках донедавна були кайдани. Але вони впали. Цікаве, впали в свято святих апостолів Петра і Павла. Так само впали, як нам описують діяння апостолів, там у темниці, куди до Петра прийшов ангел. Так само впадуть кайдани, які нам сьогодні закладає наш ворог. Отче Богдане, отче Іване, прийміть сьогодні шану вашої матері церкви. Шану вашим терпінням, стражданням, мукам. Ви є сьогодні знаком надії нашої матері церкви, церкви мучениці, яка сьогодні, хочу вам сказати, дякуємо. Дякуємо Господу Богу за те, що ви живі, що ми сьогодні разом, що ви є знаком надії для тисячів українців. А мені дозвольте вам скласти слова подяки від імені вашої матері церкви і зробити один символічний жест. Вам поцілувати ту руку. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.